Вітаю, інформація про головні події краю готова до вашої уваги. В студії для вас працює Євгеній Пасічник. Вже за мить ви дізнаєтесь про таке. Засідання Іршавської міської ради. Які рішення приймали депутати? Друге засідання 9-ї сесії Хуської районної ради. Розглянули важливі питання. Утеплення школи. На Тячівщині створюють комфортні умови для школярів. Все для краси. Скільки грошей мукачівські чиновники витратили на посадку сакур. Обвал мосту на Великоберезнянщині. Стара конструкція не витримала. Спортивні змагання. Повір у себе. Відбулось чергове засідання депутатів Іршавської ОТГ. На сесію назбиралось чимало питань, левова частка яких склали бюджетні та земельні. Не оминули увагою і виготовлення проектно-кошторисної документації на виконання робіт по капітальному ремонту вулиць та ремонту приміщень. Благоустрій обличчя громади, вважають чиновники Іршави. Саме розгляду цього питання приділили велику частину сесії Іршавської об'єднаної громади. Передусім депутати погодили виділення коштів на ремонт доріг та оновлення закладів соціальної сфери. У зв'язку з тим, що непогано попрацювали по бюджету, було перевиконання 760 тисяч гривень, їх безумовно треба було розподілити і треба було дати на ті об'єкти, які потребують негайної оплати. Наступне питання на розгляді – оновлені правила благоустрою. Невдовзі в Іршавській ОТГ посилять відповідальність підприємців за дотримання порядку на своїй території. Рішенням сесії розширили також і коло осіб, що матимуть право складати адмінпротоколи на порушників правил благоустрою. Там, де не будуть допомагати попередження, бесіди, дружня порада, штрафи за неприбрані прибудинкові території, штрафи за відсутність смітників біля об'єктів, наприклад, господарювання будь-якого. Добру годину присвятили земельним питанням, після чого зупинилися на бюджетних. Жваву дискусію викликало рішення щодо виділення премії працівникам апарату Іршавської ОТГ. У свою чергу керівництво відмовлялося від одноразової премії, але радило виділити її іншим працівникам. Є 30 або скільки то працюючих у міській раді. Я думаю, що то є неправильно їх лишати премії. Кілька разів його взагалі планували зняти із розгляду. Ні, я знімаю це стояти. Не буду ставити, як головуючий. Так, далі ми не будемо премію ставити. Три рази це питання ставили на голосування та врешті-решт погодили. За словами депутата Юрія Примича, що утримався від голосування, апарату Іршавської міськради не для того піднімали заробітну плату, аби виділяти кошти на преміювання. Ми розмовляли, коли приймали про заробітні плати. Ми питали міського голову, ми питали секретаря, ми питали людей, які працюють, що давайте ми вам піднімемо нормальні заробітні плати, щоб не давати ці премії, щоб раз у рік не кидати як подачки. Ми підняли їм процентовку від 20 до 100%. Якщо оклад рядового працівника складає там 3200, ми йому надбавку зробили 100%. Значить, виходить 6400 плюс відрахування там 22 чи 23%. Получається теж близько 5-5,5 тисяч гривень. Наостанок депутати внесли пропозиції щодо облаштування скверів біля будинку культури, міської ради та скверу афганців. Сьогодні, 27 листопада, у Хусті відбулось друге засідання 9-ї сесії Хуської районної ради 7-го скликання. Хоч і розпочалось воно із затримкою, та не всі питання, згідно з порядком денним, депутати розглянули. Однак зміни до головного фінансового документу таки внесли. І заборгованість з виплати заробітної плати техпрацівникам за вересень-жовтень погасили. Друге засідання 9-ї сесії Хуської районної ради можна назвати найоперативнішим за останній рік. Тривало воно менше години, однак найважливіші питання депутати таки розглянули. Внесли зміни до головного фінансового документу на 2017 рік і погасили заборгованість з виплати заробітної плати техпрацівникам навчальних закладів за 2 місяці. Чому обранці прийняли рішення розглянути сьогодні тільки 3 питання, а не всі, що планувалися попередньо, ми поцікавилися у голови ради опісля. У нас готується бюджетна сесія, і оця бюджетна сесія, ми плануємо, що в грудні місяці повинна ув'язати комплекс питань розвитку району на слідуючий 2018 рік. Відредагований порядок денний депутати затвердили в цілому і приступили до його розгляду. Розпочали із офіційної розповіді зі столиці щодо фінансової підтримки Хуського району. Було прийнято рішення звернутися у Кабінет міністрів, Міністерство освіти, Міністерство охорони здоров'я і Міністерство фінансів щодо виділення додаткових державних субвенцій для погашення заборгованості по заробітній платі, а також по енергоносіям, які є
у нас у відділі охорони здоров'я. Мінфін не врахував, що Хуст – місто обласного підпорядкування і у нього окремий бюджет. Тому, даючи рекомендації, недоцільно брати загальну цифру доходу і міста, і району, наголосив голова Хустської районної ради. Однак позитивні зрушення таки є. Бо й стабілізаційну дотацію держави район нарешті отримав. 6 мільйонів 187 тисяч, із них 5 мільйонів 200 тисяч, вони йдуть чисто на виплату заробітної плати. Верніше, правильніше буде сказати, на виплату заборгованості по заробітній платі за вересень, жовтень і початок листопада місяця. Згідно з порядком денним сесії, спершу традиційно йшлося про депутатські звернення та запити, котре говорили про аварійні електричні опори у Купашневі та їхню заміну. Після чого мова пішла про виключення зі складу фракції партії блоку Петра Порошенка двох районних депутатів Сергія Келемена та Назарія Павлія. Причина цьому не вказана. Далі пряма мова. Людей, які адресували це повідомлення, так що ми далі з Сергієм Івановичем разом з Аллою Івановичем порадимося, як рухатися далі, як працювати далі, ми перевіримо підставність прийняття даного повідомлення. Далі обранці внесли зміни до районного бюджету на поточний рік. Дохід району збільшився у кілька десятків мільйонів, тож кошти треба було оперативно спрямувати відповідно до розпоряджень. На цьому депутатський корпус завершив свою роботу. Бюджетну сесію готують на грудень. Україна опинилася серед країн з високим рівнем впливу організованої злочинності на бізнес. Про це йдеться в рейтингу, складеному експертами Світового економічного форуму за даними за 2016-2017 рік. Відтак, Україна зайняла 113 місце з 137. Німеччина зайняла, за даними укладачів рейтингу, 59 місце. Росія – 86. У першій п'ятірці, як найнебезпечніші країни – Фінляндія, Норвегія, Оман, Ісландія і Сінгапур. Країнами з найвищим рівнем впливу злочинності стали Гватемала, Мексика, Венесуела, Гондурас і Сальвадор. На Закарпатті затримали двох мешканців Львівщини. Співробітники поліції зупинили для огляду автомобіль «Opel Omega». Під час перевірки виявили шприци, флакони з наркотичною речовиною, фольгу з речовиною, схожою на марихуану. Крім цього, на територію Закарпатської області ці особи намагалися ввести пакет з 10 набоями. Набір ключів різних маркувань та 4 набори різних відмичок. Також в транспортному засобі знаходилися жіночі прикраси та пачка сувенірних грошей. Всі речі вилучені і направлені на експертизу. Поліція визначається з правовою кваліфікацією цієї події та вивчає можливу причетність цих осіб до інших злочинів, повідомляють у відділі комунікації поліції Закарпатської області. Дорожньо-транспортна пригода сталася на Хущині. Водій ВАЗ-2107 не впорався з керуванням та допустив зіткнення з автомобілем Mercedes-Benz. Аварія трапилася в селі Драгово. Внаслідок зіткнення 32-річний водій ВАЗ отримав травму голови та поміщений в реанімаційне відділення. Два його пасажири отримали незначні травми. Водій Mercedes-Benz не постраждав. В діях водіїв вбачаються ознаки кримінального правопорушення, передбаченого статтею 286 Кримінального кодексу України. Тобто порушення правил безпеки дорожнього руху. Тепліше та комфортніше. У Бидивлянській ЗОЖ перших третіх ступенів проводять ремонт фасаду. Ще в 2015 році тут повністю замінили опалення, а вже в 2017 році отримали фінансування на проведення робіт для утеплення школи. Кошти отримали за рахунок державної субвенції, виділеної якої за сприяння народного депутата України Василя Петьовки. Як проходять роботи та коли діти знову сядуть за парти, дивіться в сюжеті. У 2015 році у Бидивлянській ЗОШ перших-третіх ступенів проводилися роботи щодо заміни опалення. Цього ж року було вирішено провести роботи для утеплення зовнішнього фасаду школи. Це допоможе заощадити 30% по енергоносіям і забезпечить комфортне перебування наших учнів у школі і наших педагогів. У січні поточного року було виготовлено проєктну кошторисну документацію на утеплення навчального закладу. Завідуюча освітою Тячівського району звернулася до Бидивлянської сільської ради за допомогою у співфінансуванні для проведення робіт щодо утеплення школи. Кошти виділені були із субвенції соціально-економічного розвитку. Дали ми згоду, тому що початі роботи, для того, щоб почати, люди не заказчик, а підрядчик потребував кошти, і ми дали згоду, і ми будемо. Ми дали згоду на 300 тисяч до фінансування або співфінансування на утеплення
ЗОШ Медвлянської, ЗОШ 1-3 ступеня. Решту фінансування виділили із субвенції соціально-економічного розвитку. І за сприяння народного депутата України Василя Васильовича Петьовки були виділені кошти із субвенції соціально-економічного розвитку для цих робіт. І на даний момент проводяться роботи з утеплення. Десь через 3-4 тижні ці роботи мають бути завершені. Роботи тривають уже третій тиждень. З метою уникнення небезпечних ситуацій на цей період навчання у школі призупинено. Робітники кажуть, що вже за 3 тижні діти зможуть знову повернутися у школу. Ну, ми вже зробили вже почти більше як половина. Роботи зробили, нам залишилося тут сітку кинути і, коротше, пошпаклювати дюбеля і рибки. Коротше, ще десь на 3 неділі залишилося робити. Набагато ліпше буде тепліше, десь на 50-60% менше треба буде витрачати газ. Місцеві радіють, що зараз для учнів та вчителів створюють належні умови для навчального процесу. Цих робіт ми чекали вже дуже давно. Наша школа дуже потребувала утеплення, і нам це дуже було потрібно. Особливо ми вдячні ще і Петьовці Василю Васильовичу, який сприяє цим роботам, який допомагає, щоб нашим діткам було дуже тепло. Тож вже за декілька тижнів навчання у Бедевлянській ЗОШ 1-3 ступенів продовжуватиметься у кращих умовах. Закупати 1,5 мільйона гривень планували у Мукачеві на вулиці Прящівській в промисловій зоні міста шляхом висаджування сакур. Саме таку немалу суму хотіли витратити міські чиновники. Містян така ініціатива неабияк обурила. Люди вважають, сума не просто завелика, а захмарна. Її все ж таки вдалося знизити. Ускільки обійшлася посадка дерев та звідки знайшлися кошти, дізнайтеся з наступного сюжету. Зробити промислову зону зеленою за 1,5 мільйона гривень – це питання розглядали на сесії Мукачівської міської ради. Багатьох така ініціатива обурила. Звичайно, у мене виникло обурення і незрозумілі, для чого такі великі кошти на одну вулицю, це по-перше. І по-друге, для чого взагалі на вулиці Прешківській висадувати сакури. Як ми знаємо, це промислова зона, там крім промислових об'єктів нічого немає, там навіть немає тротуарів і освітлення. Тому я думаю, що логічніше було висадити сакури десь у центральних районах міста, більш таких туристично привабливих, це було доцільніше. Також і стає незрозумілим, каже міський депутат, для чого висаджувати їх наприкінці року, коли є багато незакритих питань, адже бюджетний рік завершується. Є багато недофінансованих об'єктів, щоб позавершувати різні роботи по об'єктам благоустрою. Чи то криші, чи то дороги, тобто різні такі програми. І доцільніше було б, напевно, якщо є лишні гроші, зараз завершити ці роботи по благоустрою. Але саджувати дерева, напевно, краще все-таки весною. Олег Казибріт розкритикував пропозицію мера міста Андрія Балоги, наголошуючи на неприпустимості ухвалення подібних рішень. Мер сказав на сесії, що він не знав, що передбачається така велика сума, і врешті-решт дав доручення працівникам фінансового управління, щоб вони зменшили із 1,5 мільйона до 800 тисяч. Але я вважаю, що це, напевно, мер так вже просто підіграв, тому що я не вірю, що мер не міг знати, що виділяється така сума на ці дерева. Також депутат розповів, звідки знайшлися кошти на посадку дерев. Кошти на посадку дерев перерозподілялися в межах асигнувань, які були передбачені на управління міського господарства. Просто, так пояснити, забиралися з одних об'єктів, перекидалися з інших. Тобто, наприклад, планувалося зробити реконструкцію даху по вулиці Нова. Там було біля 400 чимось тисяч. І тобто ці гроші мінусувалися з цього об'єкту і перекидувалися на сакури. І так з інших об'єктів воно збиралося на 1,5 мільйона гривень сума. Наразі сакури висаджені в промисловій зоні. Чи приживуться вони там, чи наступного року знову буде привід виділити на них кілька сот тисяч, а то й мільйонів гривень, покаже час. Слідчі головного управління Національної поліції в Закарпатській області спільно з працівниками управління карного розшуку 25 листопада в рамках санкціонованого судом обшуку у помешканні підозрюваного у хуліганстві знайшли наркотичні речовини і електронні ваги. У його будинку в селі Софія, що на Мукачівщині, правоохоронці виявили і вилучили 2 поліетиленові пакунки з метамфетаміном вагою близько 7 грамів, 2 медичні шприци з розваденою речовиною цього наркотику, 2 електронні ваги із залишками метамфетаміну, а також згорток фольги з психотропом, повідомляє відділ комунікації поліції в Закарпатській області.
24 листопада співробітниками кримінального відділу податкової адміністрації Словаччини виявлено майже 9 тонн порізаного тютюну в місті Собранці. Тютюн зберігався в картонних коробках на одному зі складів міста. Всього було виявлено 59 картонних коробок, що важили разом 8717 кілограм. Очевидно, йдеться про офіс злочинного угрупування, де випускали нелегальні сигарети. Затримано кілька людей. Якщо їх визнають винними, то їм загрожує від 3 до 8 років позбавлення волі. Поліція Тячівщини розшукує 24-річну Сніжану Прибик, яка на початку листопада поверталася з-за кордону із заробітків через місто Львів. Жінка затрималася у сусідній області на кілька днів, а потім зникла. Востаннє її бачили 17 листопада, була одягнена в куртку кольору хакі без капюшона. Сині джинси, чоботи коричневого кольору мали з собою біло-чорну смугасту сумку. Її зріст близько 160 см, середньої тілобудови, очі сірі, волосся довге і темне. Частково фарбована світлий колір. Усіх, кому відома будь-яка інформація, поліція просить телефонувати на лінію 102. Укрзалізниця таки скасувала два найпопулярніші потяги Ужгород-Київ. Курсувати вони припиняють з 10 грудня. Це номер 13 та номер 99. Натомість запустять новий щоденний потяг номер 45 з сполученням Ужгород-Лисичанськ. Він вирушатиме з початкової станції о 19.50. До Львова прибуватиме о 1.40. До столиці ж об 11.46. Загальна тривалість поїздки до кінцевого пункту, тобто Лисичанська, сягне 30 годин. До слова, незабаром Закарпаття курсуватимуть ще два нові потяги – Харків-Рахів та Одеса-Рахів-Перемишль. Продаж квитків на них ще поки не відкрито. Закарпатські депутати проситимуть нових залізничних сполучень та вирішення питання дефіциту квитків. У понеділок, 27 листопада, напередодні 9-ї сесії облради своє засідання провела остання профільна комісія з питань розвитку бізнесу, виробничої інфраструктури, банківської діяльності та інвестицій. Коли зайшла мова про пасажирське перевезення, то, як поінформував директор департаменту ЖКГ, будівництва та інфраструктури ОДА Едуард Маляр, «Укрзалізниця» як аукціонерне товариство в односторонньому порядку скорочує графіки рухів пасажирських потягів, які курсують з Ужгорода до Києва, мотивуючи їх нерентабельністю. Натомість не реагує на неодноразові прохання проведення додаткових маршрутів «Київ-Ужгород-Київ». Також не вирішує питання дефіциту проїзних квитків. Стало відомо, коли українці почнуть їздити містами зі швидкістю 50 км на годину. Раніше повідомлялося, що Кабмін вніс зміни до правил дорожнього руху. Як зазначено, зміни до правил почнуть діяти з 1 січня наступного року. До цього часу відповідні служби повинні змінити обмежувальні знаки на дорогах, а водії звикнути до нових лімітів. Зміни до правил дорожнього руху та збільшення штрафів були ініційовані міністром МВС Арсеном Аваковим після страшної трагедії в Харкові, де позашляховик «Лексус» збив насмерть 6 людей. Максимальна швидкість 50 км діє в більшості країн Європи, а в деяких випадках в центрі міст біля шкіл навіть 30 км на годину. Крім того, науковці довели, що при ДТП на швидкості 50 км на годину шанси вижити в пішохода набагато вищі, ніж при швидкості авто 60 км на годину. Світлини обвалу мосту у селі Забріч на Великоберезнянщині облетіли інтернет та викликали неабияке обговорення в соціальних мережах. Люди стурбовані, адже споруда давно була в аварійному стані. Та попри це місцеві продовжували користуватися нею. І от нещодавно міст завалився. Чи є постраждалі та чи відновлять переправу, розкаже Ірина Ковальчук. Старий аварійний міст у селі Забріч, що на Великоберезнянщині, нещодавно обвалився. Світлини, оприлюднені у соцмережах, викликали неабиякий резонанс. Місто обвалився у суботу, 18 листопада. На щастя, ніхто не постраждав. Сам упевнено, а що, яка причина, не знаємо. Не знаємо, яка причина, бо я не знаю. Пораз вода була, може, велика, та й міст підмила, та й упав. Люди це користували тим, бо, вважайте, що треба в кругу вийти на місць. А тепер кату, і знали ми з дітьми гуляти по підлісі. А тепер ви відремонтуйте. Відремонтуйте. Так, люди ходили, бо там ліс, та по гриби ходили, я знаю, на річку, там, а й там ще хата є далеко, там та теж через цей міст, бо ближче. Почистити все, щоб не було, щоб там, бо діти там лазять, та то опасно, опасно. Аварійний міст вже майже 30 років, як виведений з експлуатації.
будують за кілька десятків метрів порівняно новий міст, який забезпечує транспортне сполучення між населеними пунктами Великоберезнянщини. Тут міст будований у 90-ті роки новий. І за це міст просто, щоб люди мали дорогу до лісу десь сходити. І лісовози колись знали проїхати. Я ся старав все зробити, я поклав блоки для того, щоб великі машини транспорті не їздили. Ми на то не реагували. Ну і один прекрасний час місця завалив. В райраду написаємо листа і з проханням, щоб вислали якусь комісію, щоб вона його дослідила, що він дійсно є в аварійному стані, загрожує життя нашого населення, тобто діточок. У Великоберезнянській РДА на звернення сільського голови відреагували. Вирішили, що зберемо комісію, поїдемо, обстежимо цей міст і напишемо листа в службу автомобільних доріг області. Бо цей міст є на їхньому балансі, і щоб цей міст потім взяли, або його демонтували, якщо буде кошти якісь, або просто поставили огорожу, щоб там не машина якась не заїхала в нічний час, або людина якась не пішла. Районні чиновники кажуть, і голова ОДА, і очільник облавтодору поінформовані про ситуацію. І вже є усна домовленість про заходи безпеки. Варто додати, це не єдиний аварійний міст у районі. Тож з метою попередження обвалу інших конструкцій, місцеві жителі та представники влади очікують на обстеження інших мостів. І у разі потреби їх своєчасного укріплення. Адже попереду період паводків. Шахраї на підставі підроблених документів отримали допомогу для малозабезпечених. Ужгородська місцева прокуратура продовжує відстоювати інтереси держави в суді. Прокуратурою до Перечинського районного суду заявлено 2 позови в інтересах держави в особі Управління соціального захисту населення Перечинської РДА. До осіб, які незаконно отримали грошові кошти у сумі близько 70 тисяч гривень, як малозабезпечені сім'ї. Вказані кошти особи отримали на підставі підроблених документів – за що і понесли кримінальну відповідальність. Йдеться у повідомленні прес-служби прокуратури Закарпатської області. У Чинадіїві на Мукачівщині пожежа знищила дерев'яну лазню. Усього над ліквідацією працювало 7 чоловік особового складу та 2 одиниці техніки. На час прибуття пожежних підрозділів вогонь повністю охопив дерев'яну будівлю. Також існувала загроза перекидання полум'я на житловий будинок, що розташований на близькій відстані. О 13 годині 10 хвилин стихію вдалося локалізувати. Ліквідація ж тривала до 14:25. Завдана матеріальна шкода наразі встановлюється. Цими днями в Тячеві пройшла друга районна спартакіада «Повір у себе» в рамках Міжнародного дня людей з інвалідністю. Позмагатися за кубки та медалі учасники мали змогу в декількох видах спорту. Боротьба була запекла, адже окрім кубків та медалей, переможці отримали можливість потрапити на обласні змагання. Детальніше розкаже моя колега Яна Шаршун. Друга районна спартакіада «Повір у себе» в рамках Міжнародного дня людей з інвалідністю зібрала чимало учасників на спорт-арені Тячів. Це вже другий подібний захід за останній місяць. Змагання проводили з декількох видів спорту – легка атлетика, шахи та настільний теніс. Головна мета заходу – показати дітям з обмеженими можливостями, що можна доволі успішно реалізувати себе в спорті. Ми проводимо районні такі спартакіади, які у нас рахуються, це як перший етап для того, щоб тих дітей, особливо людей з інвалідністю, залучати до активного способу життя через заняття фізичною культурою і спортом. Ідея проєкту полягає в тому, щоб надати можливість діточкам такої категорії реалізувати себе в різних видах спорту. Для таких дітей реалізація в спорті – одна з можливостей довести собі та оточуючим, що вони повноправні члени суспільства і нічим не відрізняються від здорових дітей. Пані Єва не може натішитися успіхами онука у настільному тенісі. Я дуже задоволена, що у нас у місті рік тому назад зробили секцію для інвалідів дитинства. Максим з задоволенням ходить сам. Собі всі речі складує, і для нього дуже важливий цей теніс, він його дуже любить. А це ще один задоволений батько. Пан Мирослав каже, що з донькою багато займаються вдома, проте участь у змаганнях, а найголовніше – спілкування з однолітками для дитини, також дуже важливі. Нам дуже подобаються, вони допомагають дітям реалізувати себе у цьому світі, важкому світі. Ми вдома теж займаємося. Займаємося фізкультурою, маємо також
шведські стінки, всякі степери. Але коли багато діток, вона більш розкривається, вона їй то подобається. Не дивлячись на те, що, можливо, на Закарпатті не надто популяризують спорт для людей з обмеженими можливостями, проте здивувати здобутками учасники змагань вже можуть. Наші діточки побували на таких змаганнях, як всеукраїнські змагання, зайняли там відповідно перше і друге місце. І також у нас вже з вересня місяця в місті Тячів є також вже сформована друга група з настільного тенісу. Приємно, що всі учасники змагань отримали заохочувальні подарунки, а переможці – омріяні кубки та медалі. Цим повідомленням я завершую інформаційний понеділок, а вже завтра у програмі «Час» ми розкажемо вам про такі події. Нові правила паркування, як розвантажити дороги, оновлене лісництво, розвиток рекреації. Прощаюся із вами, слідкуйте за новинами та відеосюжетами на сайті mstudio.net.ua, на сторінці в Фейсбуці та на відеохостингу YouTube. Нехай завтрашній день принесе нам тільки хороші звістки. Бувайте!